Вітаю. Четвер, 27 квітня, це телеканал «Перший Подільський». Час добрих новин Хмельниччини. Про планові відключення світла, про оптимізацію шкіл, туристичний сезон та більше – далі у ефірі. У Хмельницькому знову кілька вулиць будуть без світла. Сьогодні, 27 квітня, енергетики виконуватимуть планові ремонтні роботи. До 17:00 світла не буде за адресами вулиця Прибузька, вулиця Соборна, вулиця Східна та проїзд Галицький. Також з 10 години до 16 електропостачання уже припинене на кількох десятках вулиць у місті. Перелік можна знайти на сайті Хмельницькобленерго. Окрім того, світло вимкнуть і у 5 селах, які належать до Хмельницького МРЕМу. До 17:00 світла не буде село Давидківці, село Карпівці, село Ружичанка, Стувчинці та Шумівці. Церква у Гричанах перейшла до ПЦУ з новою назвою. 4 квітня за адресою Шухевича 11/2 відбулось парафіяльні збори, за результатом яких православний храм офіційно перейшов до Православної церкви України. Учора, 26 квітня, на сайті Хмельницької обласної державної адміністрації з'явилось розпорядження про реєстрацію нового статусу. Стара назва храму містила словосполучення «Казанської ікони Божої Матері», яке асоціюється з російським містом Казань, столицею Республіки Татарстан. Цей вислів замінили на інший – «Почаївської ікони Божої Матері». Він пов'язаний з містом Почаїв у Тернопільській області, де розташована єдина лавра православного спрямування у Західній Україні – Почаївська. У рамках акції «Мільйон дерев життя» на Хмельниччині благодійники висадили дерева. Однією із локацій обрали територію Хмельницької міської лікарні на знак пошани пораненим військовим. На території Хмельницької міської лікарні у рамках акції «Мільйон дерев життя» висадили саджанці магнолії та сакури. Доєдналися до ініціативи працівники медзакладу та благодійники. Ми хочемо внести своє дерево життя на згадку про наших військових. Їм буде приємно відпочивати в такому гарному місці, де будуть цвісти красиві дерева. Волонтери закупили та висадили тут деревця, аби підтримати людей, які проходять шлях лікування. Зокрема, це і поранені на фронті захисники. У подальшому благодійники планують організовувати на цій локації мистецькі заходи. Для підняття їм морального духу для наших бійців. І тут буде дуже символічно, що тут будуть саме дерева висаджені нами і така краса. Лікарі радо підтримали ініціативу, адже кажуть, на території лікарні зелених насаджень небагато. Тепер сподіваємось, з допомогою таких акцій ми озеленимося, будемо одним з місцем для відпочинку хворих лікарні. Із 25 локацій області, де цими днями дали життя новим деревцям, територія Хмельницької міської лікарні, кажуть благодійники, є тим місцем, де алея незламних героїв буде найбільш актуальною. І це є дуже символічно, тому що я говорю, що навіть висаджувати дерева під час війни ми маємо змогу тільки дякуючи нашим захисникам і воїнам. Загалом же у рамках акції, котру ініціювала громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України», на території лікарні висадили 5 сакур та одне деревце магнолії. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський». Новий потяг ходитиме через Хмельниччину. «Укрзалізниця» призначає курсування поїзда номер 123-124 з сполученням Київ-Ужгород. Про це повідомляється на офіційних сторінках «Укрзалізниці». Він проходитиме через Хмельниччину та матиме в нашій області 4 зупинки – у Полонному, Шепетівці, Славуті та Кривині. Квитки вже можна придбати у застосунка «Укрзалізниця» в чат-боті та на сайті. Із 11 квітня Сергій Ремес пішов із посади керівника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Він займав цю посаду із січня 2016 року. Майже 2 тижні управління було без очільника. А учора, у середу, 26 квітня, стало відомо, що новим керівником управління молоді та спорту став Василь Сергійович Головатюк. Про це йдеться на сторінці установи. Життя під час війни докорінно змінило ставлення українців до роботи. Чимало людей перейшли на фріланс або ж опанували нові, більш затребувані професії.
Хмельниччину як тимчасовий прихисток обрало чимало і переселенців, і підприємств із східних областей, що також змінило становище на місцевому ринку праці. Тож, ким працюють мешканці області та як максимально оцінюють свою працю, дивіться у рубриці «Питання дня». Ким ви працюєте та скільки хотіли б отримати за свою працю? Як мінімум $1000. А ким працюєте і скільки отримуєте? Я працюю архітектором. Ну, отримую по-різному. Зараз ж криза. Ну, $300, грубо кажучи. На даний час я не працюю. Я нянчуся своїм маленьким онучком. А якщо працювали, то ким і скільки хотіли б отримувати? Якби я працювала, да, не менше, напевно, 15-20 тисяч. Ну, я працюю старшим касиром, і те, що я отримую, мені в загальному достатньо. Вчителем працюю. У мене немає ліміту. Прям хочу зростання кар'єрного, щоб було зростання, щоб був розвиток. І не просто там, не знаю, щоб моя зарплата залежала від того, наскільки я хороший спеціаліст. Старшою медсестрою в госпіталі на Ракову. Скільки б захотіла я заробляти, я думаю, 1025 би було б саме то. Я працюю ріелтором. У мене, ну, у нас комісія зараз у ріелторів $1200-$1500, але, в принципі, вона не нормована і залежить від вартості квартири. Ну, отримувати, напевно, хотіла б багато. Так від 50 тисяч і далі. А ким працюєте? Я відповідальна за комунікацію з депутатами. Зараз люди такі, що якщо скільки б не було, їм завжди буде мало. Ким ви працюєте та скільки хотіли б отримувати за свою працю? Я займаюся баскетболом. Ну, я думаю, що $900, $1000 точно. А хоча б половину отримуєте від того, що ви сказали? Ні, трошки менше половини. Оптимізація мережі шкіл. З вересня цього року низка навчальних закладів Хмельницької громади перестануть набирати учнів у 5 та 10 класи. Це є частиною перетворення нинішньої мережі середньої освіти на початкові школи, гімназії та ліцеї, що є вимогою чинного законодавства. На сайті міськради вже з'явився проєкт з рішенням, відповідним планом, який розглядатимуть депутати на одній з найближчих сесій. План оптимізації та трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади розроблений на 2023-2027 роки. На сайті міської ради у розділі «Документи виконавчого комітету» можна ознайомитися з планом. Туристичний сезон у Кам'янці-Подільському відкриють уже завтра, 28 квітня. У Старому замку проходитиме крафт-ярмарок локальних ремесників та виставка сувенірної продукції місцевих майстрів. Як повідомляють на сайті Кам'янець-Подільської міської ради, 28 квітня вхід у фортецю вільний, але за донат. Усі зібрані кошти під час триденних заходів будуть спрямовані на реабілітацію кам'янчанина Валерія Одайника. Форум та майстер-класи локальних майстрів та виробників, учасників платформи «Створено в Кам'янці», фотовиставки, експозиції, фотозони, крафт-ярмарок, квести, вечірня костюмована екскурсія, гастропрезентації, спортивні активності протягом 3 днів чекатимуть на кам'янчан та гостей міста. У Хмельницькому 9 світлофорних об'єктів оснастили резервним живленням. Для забезпечення роботи світлофорних об'єктів під час вимикання електроенергії працівники комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг підключають їх до резервного живлення. До дорожнього контролера під'єднується шафа резервного живлення, яка складається з інвентора та двох акумуляторів. Першочергово такі пристрої встановлюють на найбільш аварійних та великих перехрестях міста. На сайті міської ради повідомляють, що роботи продовжуються. Резервне живлення підключатимуть і до інших світлофорних об'єктів, встановлених на значних перехрестях міста, задля забезпечення їх безперебійної роботи у разі вимкнення електроенергії. У Хмельницькому штаб допомоги вимушеним переселенцям прийняв майже 261 тисячу українців. З 24 лютого 2022 року у кінотеатрі імені Тараса Шевченка за адресою вулиця Проскурівська, 40, розпочав роботу штаб допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Понад 38 тисяч з яких знайшли прихисток у Хмельницькій міській територіальній громаді. Працівники штабу реєструють, допомагають із розселенням, харчуванням, одягом та засобами особистої гігієни. Переселенці також отримують медичну та психологічну допомогу. Щомісячно до штабу звертаються близько 13 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Про це проінформувала заступник голови штабу, керуюча справами виконавчого комітету Юлія Сабій. Далі про спортивні досягнення. 22-річний рятувальник Микола Шалан із Хмельниччини, який служить начальником караулу в 36-й державній пожежно-рятувальній частині СМТ «Теофіполь», став чемпіоном Європи з гірьового спорту. Микола виступав у складі збірної команди України на чемпіонаті Європи з гірьового спорту, який проходив у Греції з 20 по 24 квітня. Як інформує ДСНС України, з-поміж 200 спортсменів із 16 країн, які взяли участь у змаганні, Микола показав найкращий результат у ривку з довільною зміною рук без постановки гирі на поміст впродовж 12 хвилин, виконавши норматив майстра спорту України у ваговій категорії до 95 кілограмів. Здати небезпечні відходи можна в екобус або ж у центр управління відходами. Сьогодні, 27 квітня, екобус з 12 до 17.00 зупиниться поблизу політехнічного коледжу. А завтра, 28 квітня, з 9 години до 17.00 зупинка екобусу за год зерно. Здати можна безкоштовно батарейки, акумулятори, термометри, також фарби, клеї, розчинники, миючі засоби, побутову хімію, усе старою. Електричне та електронне обладнання, а також протерміновані медикаменти. Центр управління відходами, який знаходиться за адресою проспект Миру 7, працює щоденно з 8 до 19.00. Усі небезпечні відходи здаються на утилізацію або ж зберігання. Хмельницький театр-студія «Без меж» Центру національного виховання учнівської молоді отримав диплом першого ступеня Канадського українського фестивалю дитячої та юнацької творчості. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник театру-студії Володимир Павловський. За його словами, фестиваль проходив у Торонто. Театр-студія «Без меж» отримав нагороду у номінації «Театральний жанр» за поетичну музичну композицію «Ми нація, ми сила, ми народ», режисером якої є Володимир Павловський. Композиція присвячена річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вітаємо та пишаємось!